червоний кут, Кіріуш – синій кут. Будь ласка, готові до двобою? Thank you.
змагання серед чоловіків. Лісіцин Олігій готується. Сретенко Крайковський, Виборний, Кореняк. Yeah!
цьому поєдинку перемогу отримає спортсменка в чорному куті міста Черкаси Данильченко. Вибухається Боков Харків, Кирилуш, Київська область. За ними готуються чоловіки Лисицин Олійник, Святенко Криковський до 75 кг. За ними 60 Вибраний Хруняк, за ними 70 Гусейнов Щукунов, за ними 85 Мінов.